Вітаємо, друзі! В ефірі програма «Арт-простір» та її ведучі Денис Бобков та Світлана Вовк. Сьогодні до нашої студії завітала людина театр. Режисер, постановник Віктор Смірнов. Вітаємо вас у нашій студії. Привіт. Вітаємо, Вікторе. Друзі, детальніше про нашу гостя ви, як завжди, можете дізнатись з нашої візитівки. Віктор Смірнов – громадський діяч, артист та керівник студії Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Керівник театру «Слова Дарунок неба» та театру студії «Втих». Режисер-постановник спектаклів «Сонечка Бейм» та «Портрет мадмуазель Таржи». За словами Віктора, сцена – це 70-80% його часу. Цитата самого Віктора, яка характеризує його ставлення до життя. «Коли життя мене кидає, я як кіт, завжди падаю на чотири лапи, отряхнусь і піду далі». Отже, Вікторе, в програмі «Особистий портрет» на радіо «Миколаїв» ви зазначили, що в дитинстві вас дуже сильно вразив спектакль. І після нього вирішили, що ви будете займатися театром і пов'яжете своє життя саме з театром. Зможете згадати цей момент? Так, це був 4-й клас. Тоді ще не академічний, а просто музичний драматичний театр український. Приїхав в Воскресенськ з вистави «Сватання на Гончарівці». В головній ролі заслужений артист України, нині покійний Черемушев, грав Стецька. Для мене це була головна роль. І так, після цієї вистави я впевнено собі вирішив, що я стану актором. Що взагалі для вас театр? Ну, багато акторів кажуть, це моє життя, це там моя робота. Знаєте, можливо, це так і є, це і робота, і життя. Але ще для мене, чому режисура виникла в театрі? Для мене. Я колись я не думав, що я буду режисером, навіть і не хотів їм ніколи. Тобто спочатку все ж таки ви вирішили, що будете тільки актором, а тільки, з часом… Тільки, не викладачем. Коли мені в школі казали, там тестування проходило, що я можу бути вчителем, задатки. Я хрещувався, казав, хай Бог милує, ніколи. Як не до дітей, ні-ні-ні, режисерам, ні-ні-ні, мені не подобалось. Але, ну, можливо, час, вік, і ну, от що для мене режисура, і, наприклад, теж викладання. В режисурі я можу сказати щось своє особисте, ніхто не буде знати, що і де я це сказав. Але я це сказав. І воно пролунало через якогось там актора, через якусь репліку, через якісь цитати, чи монологи дуже багато. І є вистави, на які я ходжу на свої вистави майже постійно. І знаю, де буде момент, мій момент, і я хочу його почути. Я дуже до цього так прискіпливо відношуся, актори це знають. Так само і викладання. Чому? Я зрозумів, що певний проміжок часу мого я вже не встигаю реалізуватися. Вік іде, вже щось, як вже те, що я мав би зіграти в якісь певні роки, я вже не зіграю. Так, але в мене є діти, в мене є студенти, в мене є тепер вже і актори, і я намагаюся продати це їм. Тобто це все через них догнати те, що я не зробив сам. Тобто втілити частинку своєї мрії якраз через ну, тих людей. Буде неправда, що якщо вчитель скаже, я просто це даю. Ні, егоїзм, він є, він це нормально, коли є егоїзм. В режисера, в педагога так, щоб побачити свої досягнення в цій дитині або в тій виставі, бути почутим. Знаєте, як це важливо? Ну, є режисери, поставили виставу, є такі, так що хтось з великих, вважається, сказав, що мені все одно, я поставив хоч одна людина в залі, головне, що вистава йде. Ні, я не по цьому принципу живу. Мені подобається, коли моя думка, можливо, знаходить відгук в серцях інших. Коли вони розуміють те, про що я хочу сказати. Коли монолог прочитаний, чи або вірш дитиною прочитаний, бере за серце людину, тоді я мене розуміють. Тобто мене почули цю дитину, почули, що я хотів сказати. Так само вистава. Побачили, прониклися, хочуть ще прийти. О, значить, я досяг тої мети, до якої я йшов. Тобто не мистецтво заради мистецтва, а у вас є якась кінцева ціль, якась думка, ні, якою знаєте, хочете донести? Знов-таки, хтось з великих сказав, мистецтво, російське мистецтво облагоражує душу. Ну, на мій погляд, так і має бути. Не може бути мистецтво ради шоу, там, мистецтво ради показати свої бльоски або там ще але щось. Але ж це теж присутнє, без цього є, не ну, можна. Знаєте, це не має бути на першому плані. На першому плані має бути думка. Зараз в шоу-бізнесі багато бльосток, танців і так далі. Для мене театр, чому він храм?
ну, часто ж називають театр храмом, тому що людина має вийти, знаєте, я колись давно згадував, що в мене діти показували уривок і називався «Ми матір називаємо святою». І найбільше для мене комплімент був, коли жінка вийшла і сказала, я після цього побігла подзвонити мамі. Все. От найбільша нагорода, навіть більше, ніж якісь там звання. Тобто ми зробили те, заради чого ми це робили. Людина згадала, що вона давно не дзвонила мамі. А у нас була тема «Не забувайте матерів». Меседж є, так? Так. Це, ну, для режисера, для викладача це головна мета. Не треба дати знання, треба виховати людину. І це, мабуть, головне і в режисера, і в вчителя. Це такі спільні мети. Як режисер, над якими виставами або виставою ви зараз працюєте? «Втику» працюю. У нас, до речі, 18-го. Нагадайте, будь ласка, про «Втик». Ну, театр-студія «Втик» – це, так, це театру більше вже, ніж півтори роки, але дуже багато вже цей театр зробив. Поставлено в театрі три вистави. Це був, починали ми, це потім ще й телепроєктом стало. «Рай на землі» була вистава, яка взяла в Києві нагороди, в Черкасах на всеукраїнському взяла гран-при «Принц глядацьких симпатій» і кращий монолог, краща жіноча роль. А потім була «Казка для дітей новорічна», яка так само з успіхом всі пройшла. Всі кубки забрали. Да, так мало до Миколаєва. Цього клас. Року ми знов-таки поїхали в Київ, Черкаси. В Черкасах знов-таки ми забрали «Принц глядацьких симпатій», знов-таки ми забрали кращі жіночі дует. Вже традиція виходить. Я вже сказав, що, що нам наступний рік може вже не приїжджати, бо якось вже і соромно трошечки. Треба з кимось поділитися. Так, але це була вистава, це була вистава «Трагікомедія. Наша кухня». В Києві її відзначили як за краще режисерське рішення. В Черкасах це перше місце «Принц глядацьких симпатій», кращий жіночий дует. Ну, знаєте, це аматорський театр. Так само зараз в аматорській з ювілеєм дорогими над комедією працюємо. Вирішили поміняти трохи настрій. Знов-таки готуємося до Нового року, тому що навіть ту того року казку замовляють ще. З дітьми у нас підтвердження звання 18-го за два дні. Зразковий театр «Слово дарунок неба». Не встигаємо. Ну, багато-багато в театрі. Зараз я не як режисер, а як керівник студії, ну, а головне як актор, тому що зараз так само велика робота у виставі «Продавець дощу» і, ну, трошки не до вистав мені. Не встигаєте все. Я колись починала, писав Ліна Костенка, не встигаю, немає часу. Іначе то і не зупиняюся, не встигаю. Чому в добі не 48 годин, а 24, знаєте? І то мало було. Ми дуже часто про це думаємо, так. Але це такий от... Філософське питання, більш історичне. Мені дуже соромно іноді перед своєю родиною, перед своєю дитиною, перед жінкою, тому що додому приходить вже не тато, такий, знаєте, зомбі, впав, поїв, впав. Замучений. Не то слово, це таке щось. Але вони розуміють, що це ваша робота. Я думаю, що це навіть більше, ніж просто робота. Невід'ємна частина вашого життя. Я розумію, що вони розуміють, але мені перед ними часто соромно. Ну, я про це не кажу, але я розумію, що, ну, можливо, в звичайних родинах не так. Ну, ми трохи незвичайна родина. Ми хотіли задати це питання трошки пізніше, але ми вже логічно до цього підійшли. І, наскільки я розумів, то робота трошки заважає, так, особистому життю. Якщо чесно сказати, особистого життя нема. Я скажу так. Є формальне життя родинне, я як тато, я як чоловік. Можливо, для митця має бути натхнення. Я не скриваю, що натхнення митці будуть в коханні, так, і, знаєте, і я собі розумію, мені вже, я ж давно не юнак і не хлопчик, і вже 43, і вже закохуватися не час, нема коли. І, можливо, хай це буде боляче, як мені сказав один мій знайомий, дуже такий хороший друг, він сказав, ти став циніком. Коли люди зі мною знайомляться або там намагаються налагодити якісь зв'язки, і в мене перше питання, що їм від мене треба? Ну, от такий я вже. Мабуть, життя навчило, тому я дуже... У мене є друзі, але це друзі, зазвичай, з якими дружба більше, ніж 10 років. Перевірені часом. Так. У мене є подружка, коли кажуть, це ваша дружина, я кажу, ні, це більше. Завжди дивуються, чому. Я кажу, бо ми з нею з першого класу. Це 35 років. І я
Можливо, я б хотів знайти і десь то. Є друзі на відстані, в Італії, в Києві, да, так само перевірені. Бо коли в Миколаєві, можливо, в Миколаєві, ну, чи я був непомічений, чи може я ще не досягав чомусь, мене помітили в Києві. Да, і оце і Влада Літовченка, і Ніна Ільїна. І ми досі спілкуємося, постійно підтримуємо зв'язок, постійно ми їдемо один, ну, зустрічаємось. Це люди якісь колись в мене повірили, перше, ніж в мене повірили в Миколаєві, коли я працював як керівник дитячого колективу тоді, розумієте? І я це ціную. Я знаю, що в нас немає якихось комерційних інтересів. Ми живемо один одним. Так само в мене в Миколаєві. Ну, я не побоюсь сказати, що той же Артем Свистун, бо я його знаю набагато більше років, ніж театр. Я ніколи не думав, що він буде директор театру. Але я знаю, як його людину, як порядну і так далі. Та саме, ну, от, знаєте, виходить, такі, зараз це люди. Можливо, в дружбі ми один одного виховали, і всі ми дійшли до якихось вершин. Да? Там, та же Вікторія Москаленко. Адже я з нею знайомив не як з головою облради, бо вона набагато раніше. Сьогодні ми друзі. І так я ціную цю дружбу. І та же Наталя Чепенка, співоча Перевесличку. Разом, ми все разом, з першого класу ми разом. І я це ціную. Ви вже згадали про вірші Ліни Костенко. Нещодавно я була на одному концерті, який має назву «Бути почутим». Ми маємо відео, тож пропоную його переглянути, а нашим слухачам послухати. А потім прокоментуємо. А крила має, вони ті крила не з пуха пір'я, а справді чесноти і довір'я. В кого? З вірністю в коханні. В кого з вічного поривання, в кого щирості до роботи, в кого щедрості на турботи, в кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крило має, а крило має. Людина нібито не літає. Дійсно, людина нібито не літає, крила має. Чудові слова. Як вам такий досвід? Це була не просто робота. Ні, ви знаєте, я ж цей колектив знаю, ми раніше вже з ними працювали. Ми познайомилися на творчому вечорі «Музика і поезія», це був Дмитро Кремінь. Там займаються дітки з вадами слуху. Вони виступали. В цьому колективі без слов. І ми познайомилися з ними, дуже чудові діти. Знаєте, я... Ну, коли вона мені запропонувала, випадково зустрілися на соборні, вона каже, я б хотіла. Я кажу, якщо в мене буде час, ну, якщо в мене не буде репетиції, я обов'язково буду. Ну, для мене це було справа честі, можливо. І, ну, я вважаю, що ми маємо бути, ми маємо робити такі речі, ми маємо підтримувати таких дітей, бо їм по життю складно. Ну, складніше, ніж нам. Тому, ну, так, це точно. Я вважаю, що просто якщо ми щось можемо подарувати, і нам це не коштує нічого, ну, хіба що часу, і, ну, можливо, ще часу вивчити вірш, так? То це обов'язок наш. Я не люблю цих таких громких фраз, ну, але я не знаю, як це сказати. Ну, я собі сказав, що я буду, я мушу там бути. Це так має бути. Ми знаємо, що також ви пишете і авторські вірші. Так, буває, знаходить. Розкажіть. Можете так зачитати щось? Продекламувати? Ой, ну якби вже попередили, я ж би взяв, я чесно кажучи... А як же спонтанність? Ні, ви знаєте, я свої вірші, я от якраз Ліну Костенку можу читати, а свої вірші, ну, може, згадаю.
Мені зараз йдуть то Асадов, думаю, так, а що тут я писав? Так, це Асадов, це Ліна Костенко, я намагаюся згадати. Ні, зараз не згадаю. Якщо ви дозволите мені потім пізніше взяти телефон, то я вам прочитаю, якщо там буде якась рекламна пауза. Є вони в телефоні, мої улюблені вірші, і зазвичай мої улюблені вірші, вони на одному подиху виливаються. Знає, судячи з вашої стрічки у Фейсбуці, то ви дуже часто щось пишете. Да. Да, ну, можливо, знов таки. І всі кажуть, ти що там трапилося? Ні, інколи не завжди це особисто. На мене може вплинути книга, на мене може вплинути інша поезія. Я почитаю Ліну Костенко, я хочу написати. Я обожнюю Марину Цвітаєву, і я можу почитати Марину Цвітаєву, написати Тараса Шевченка і можу писати. Ну, це для мене якби такі, знаєте, світильники. Вони вас надихають. Да, світильники, на яких я рівняюсь, намагаюся рівнятися. І це, наскільки я зрозумів, у вас отакось, так? Да. Маршрутки. Я потім ще довго розбираю, що ж тут, бо у нас ж дороги такі, знаєте, європейські. Та я пишу, а потім так. Що в мене почерк такий, як в лікаря, знаєте? Так, ну потім щось там розбираю. У мене жінка, вона в мене тобто такий. Тобто ви ще по сторінки все записуєте в блокнотик? Чи все ж таки в телефон? Я взагалі, навіть коли п'єси я читаю, от в інтернеті є така знаменитий сайт, він називається «Бібліотека Сергія Єфімова», і я заходжу на нього. Якщо мене п'єса зацікавила, я починаю читати. Я не можу читати. Мені треба папір понюхати, ручкою щось там намалювати, перехрестити. І я скидаю на флешку, потім іду розпечатати, потім я вже. Мені треба горизонтальне положення, щоб це я це бачу і читав. Ну, ви як ось. Ні, в телефоні так само. Якщо нема ручки, то в телефон записую, але це складніше. Ну, багато, я ж кажу, в телефоні. Я знаю, є багато хто практикує, вони це записують на диктофон. Ні. Ну, знов-таки не те. Тому що в диктофоні, знаєте, ти пишеш, ти бачиш, о, ритм порушився, да, вірші, ти можеш виправити. А в диктофоні це потім знов-таки переписувати, аби витримати. А настрій? Ритм. Улітучується, як то кажуть? Ні. Якщо є думка вже, і воно ж, знаєте, як оце, як хвороба, воно причепилося, ти ходиш, воно в голові крутиться, і ти його записуєш. Угу. Зазвичай. Якщо це той вірш, який має народитися, ну, я так вважаю. Якщо він не має, ти його забудеш за 2 хвилини. Про що найчастіше ви пишете? Ну, найчастіше? Так. Ну, ми, мабуть, про це говорили, да? Мабуть, про недостаток якоїсь музичності від слова муза в житті, да? Недостаток, нестаток якихось. Ви маєте на увазі в цілому, чи саме у вас? Чи це ви казали, що це не особисті? Ні, ну і не особисті, і. Так само наштовхують мене вірші, ну, я ж казав, книги, фільми, да, може, пісні, поети. Так само. Можливо, просто є якась тематика, яка найбільше ось порушується у ваших віршах. Саме це я маю на увазі. Недокоханість, мабуть, незрозумілість, не зрада часто. Або якісь, знаєте, життєві такі вже висновки, коли думав, що кохав. Або вже відкохав, або. Ну, кохання. Я ж кажу, хоч воно ж це. Вічно зелена тема. Да, ця тема, вона. І знаєте, я вважаю, що людина, яка справді вкохала або кохає, по-чесному, по-щирому, по-світлому. Бо можна кохати із ненависті. Да? Там, ненавиді, ну, тобто розійтися і ненавидіти. Ні, я бажаю всім людям, які були в моєму житті, тільки щастя. Але ці почуття людиною штовхають потім до якихось звершень. Да? До милосердя, до любові просто до інших, до тварин. Відбувається якесь переосмислення вічних цінностей. Да. Ви знаєте, я по складу характеру свого, ну, в юнацтві, я любив робити помсти. Я не прощав. Я знав, що я маю помститися. І це змінилося? Це дуже змінилося. І на сьогодні я не можу сказати, що я не можу помститися, але я її не шукаю. Скажу так. Це не є метою, так? Так. Да. Я намагаюся йти в храм і все це віддавати в руки Божі. Так. Чи не тільки? Ні. Храм mm-hmm. Божий. І віддавати все це в руки Божі. І так себе заспокоювати там. В Біблії чітко сказана фраза гарна. В гніві вашим розмисліть на ложе ваш. Раніше я з гарячами їх там розійдись всі, друзі і інші. На сьогодні я, якщо я в гніві, всі знають, що якщо я закипів, мені треба зникнути. І десь через добу зустрінемося, щоб в мене відсіялося все. Mm-hmm. Це я пропоную так. Трішечки повернутися до театру. Давайте.
Чи кожна людина може стати артистом, актором? Ну, ось, наприклад, якщо людина, в неї, ну, не дав їй Бог талант, ну, таке буває, так, акторського, але в неї є дуже велике бажання. Чи може вона грати у театрі? Ну, скажіть, якщо в людини немає рук, вона може бути хірургом? Питання анулюється. Ну, я, ну, завжди ставлюсь до цього. Я розумію, що хочеться і не можеться. Так є. Але от люди йдуть, але хочуть мистецтво. Я не відштовхую. Ну, ти можеш не бути актором, а може ти чудовий мистецтвознавець або режисер. Так не кожен режисер може бути актором. Розумієте? Але ж вам це вдається? Ну, це буває таке, знаєте, яка там, да, там талановита людина, талановита в усьому. Неправда, не в усьому. От малювання мені, образотворче мистецтво, ну, от в такі у мене руки, знаєте. Можливо, просто у вас не було так багато бажання, щоб ви почали малювати? Ні, я ходив на майстер-класи, ходив, ну, от батько в мене малює, донька в мене малює. А Бог так мене обійшов, пішов на доньку, знаєте. Ну, донька в мене співає, в вокалі вона рахується одна з кращих. Тато так, трошечки десь там. Тобто те, що людина талановита буває у всьому, це стереотип? Можливо, ну ні, можливо, є напрямки, але не в усьому усьому. Да? Ну, можливо, актор, режисер, там ще щось може бути, там поет. Да? Але от вже не вокаліст, а вже там, ну танцював я колись, вже мій вік на пенсії в хореографії, тому інколи жалію, що не в хореографію пішов. Добре, давайте тоді ми трішки перегорнемо ось як з ніг на голову, так, це питання. По-іншому трішки поставлю. Якими якостями має володіти артист театру? Якщо він вже талановитий, якщо він вже, ми беремо від того, так, що він вже ключове, артист. Ключове. Вже артист, так ось. А, ну, аби бути справжнім артистом, це має бути в здоровому сенсі егоїзм. Прагнення до ролі, до створення ролі, відкриття себе нового. Це працездатність, ну, да, хороше слово є таке, роботоголік, да? От нормальний актор, всі актори, які чогось досягли, ну, більшість, дуже рідко буває там, що на вулиці взяли, поставили, і, але в більшості це роботоголіки. Це люди, які забували про родини, які день і ніч були на зйомках, в театрах, на виставах, які їздили. Ну, ви якраз цьому є яскравий приклад, тому що частіше ви на роботі. Ні, ну я не Джонні Депп, розумієте, там, да. А що, хотілося б бути ним? Ні, я маю, я думаю, просто часто, коли борода і довгі волосся, мене з ним порівнюють там. А я, до речі, так, є щось схоже. Ми теж про це говорили. Я не про те, я кажу про те, що аби досягати, треба не зупинятися, треба працювати. І треба визнавати, що тут я чесно скажу, коли там людина самозадоволена, це теж не добре. В мене в тому ж театрі втик. Може, 2-3 рази, коли я сказав, молодці, сьогодні ви зіграли суперово. 2-3 за всі. Кухня пройшла майже 20 рідко разів. Рідко хвалите учнів? Акторів, так. А як же людину потрібно постійно хвалити? Ні. Ну так кажуть. Принаймні. Ні. Ні, не постійно. Має бути і кнут, і прям. Ні, так, і треба не сварити, але не значить, що тільки постійно хвалити. Я можу підійти і сказати, так, оце було добре, тут трошечки ви не доробили, оце, а от коли було все це добре. Це каже, що цей баланс, він зберігся. Да. А коли все добре, от ми зіграли в Києві на фестивалі виставу «Наша кухня», і от там було все добре. От. Персик. Так, да. Я вийшов став нарешті, але це була 15-та вистава. Розумієте? Я їм сказав, що ну, люди чужі з Києва стали, плакали і кричали браво. Тобто не наші, так підсадні, да, там, а їхні стали, стоячи, приймали виставу. І це для мене найбільша нагорода. Так само, ну, ми в іншому місті, нас ніхто не знає. Ну, Миколаїв. Навіть не Львів, не Одеса, не Харків, да, там, город, там, міста-мільйонники, де там дуже розвинуті театральні мистецтва, багато театрів. Миколаїв не може похвалитися, ну, такою широтою театрів, як такі, щоб виїжджали на фестивалі, показувалися. Я не знаю, хто ще з Миколаєва, багато театрів аматорських їздить по фестивалю. На жаль, не знаю. Вікторе, у нас є для вас наостанок такий невеличкий сюрприз. Ви любите взагалі сюрпризи? В принципі, так, але ж сюрпризи різні бувають. Ми маємо бліц-опитування. Давайте. Дуже з різними запитаннями. Давайте. Робити чи відпочивати? Робити. Співати чи танцювати? Зараз вже співати. Чим найбільше пишаєтесь у своєму житті? Учнями. Що б ви змінили у своєму житті? Нічого. Три речі, які роблять вас щасливим? Кохання, праця, діти.
Якого героя в кіно ви хотіли б зіграти? Тартюфа. Яку книгу готові перечитувати постійно? Їх багато. Ви забобонні? Частково. Ви вірите у дива? Так. Які дива з вами траплялись? Інтуїція. Відкриття, ну це понад... Те, що інтуїція працює, ви це маєте на увазі? Ні, був такий момент, коли це просто одним словом не скажеш. Коли я втратив гроші, ну, загубив. І внутрішній голос мені підказав, де піти їх взяти. За який будинок зійти, нагнутися і підняти. Тоді були і тисячі. І вони одразу були там? Там був мільйон. Ну, а я потеряв 25 тисяч на проїзд. Розумієте? Ну, таке диво зі мною сталося. Стресова ситуація, мені внутрішній голос каже, підійди, це було, стояв на Чигирина, іди на автовокзал, за другий ларьок, нагнися, от внутрішній голос. Я там підняв мільйон. Слухайте, я з тією піснею спросив, це в гривнях? В гривнях. Ну, тоді були тисячі купони. Оце було чудо, диво в моєму житті. Ну і наостанок ми б хотіли б запитати, ви як людина, яка знайома з мистецтвом, скажімо так, в різних його проявах, чим відрізняється театр від інших видів мистецтва? Та не образиться на мене інші митці. Ну, театр – це синтетичне мистецтво, яке поєднує собі все. І це найвище мистецтво. Це те, що... Якщо в музиці треба додумати, так, в пісні треба договорити, знайти другий, то театр все це одночасово передає вам. Беріть і їжте, тільки беріть. Угу. Це найвища форма мистецтва, на мій погляд. Навіть більше, ніж кіно. Бо кожна вистава – це нове відкриття. Що ж, друзі, хочемо нагадати, що сьогодні до нашої студії завітала людина театр, режисер-постановник Віктор Смірнов. Дякую. Дякуємо, що завітали вам. До нас. Дякую. Що ж, ми бажаємо вам успіхів і натхнення. Дякую вам. Друзі, це була програма «Арт-простір» та її ведучі Денис Бобков. Та Світлана Вовк. Ще побачимося і почуємось.